ми. Вітаю вас в ефірі, з вами Анастасія Рефяк та програма «Схвалена дітьми». Ми вже встигли перевірити дуже багато різноманітних закладів, але все найцікавіше ще попереду. Сьогодні у нас особлива перевірка. Ми перевіримо, як роблять фотосесію новонародженому малюку. Я впевнена, що це буде дуже цікаво та залишить незабутні враження. Отже, сьогодні ми подивимося, як працює фотостудія «Баранських», і, можливо, тут залишимо наш кубок «Схвалено дітьми». Фотосесії бувають дуже різні – весільні, дитячі, сімейні, лавсторі, фешн-зйомки та інші. Та найціннішими є фотографії сімейного альбому. Це емоційні, душевні фото, на яких люди проявляються справжні емоції. І якраз сьогодні відбувається сімейна фотосесія директора дитячого центру кадрки Ірини Венгрін-Климович із новонародженою донечкою. Як проходить фотосесія з немовлям, ми зараз перевіримо. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна. Діти – це квіти нашого життя, наше майбутнє. Діти завжди щирі, вони не вміють брехати. Фотографувати дітлахів – одне задоволення. Сьогодні ми запитаємося, як знаходити контакт з дітьми у Ірини Баранської. Розкажіть, будь ласка, які особливості роботи з дітьми? Найважливіше – це треба любити дітей, які приходять до тебе. Тому що любов творить чуда. І чим більше ти розкриваєш суть дитинки, тим шедевральніші фотографії виходять. І, власне, коли я заглиблююсь в глибину кожної особистості, кожної дитинки, мені хочеться творити. Але творити так, щоб залишити чудо гармонію. Ту неповторну любов, якою наділена кожна людина. Цінуйте моменти прожити з дітьми, адже вони не повторяються ніколи. Перша посмішка, перший звук, перші сльози, перші зуби, перший крок – ці неповторні моменти, які можна зберегти на фото тільки зараз, тільки тепер. А зараз ми поговоримо з керівником телевізійного дитячого центру кадрки Іриною Венгрін-Климович. Ірино, розкажіть, чому ви вибрали саме цю фотостудію для зйомки? Перш за все, вітаю вас, і мені дуже приємно, що програма «Схвалено дітьми» запросила мене на фотозйомку. Ну, завдячую тобі, Настенька, тому що ти в нас завжди продукуєш гарні ідеї, і твоя програма зараз набирає високих рейтингів, і мені це дуже приємно. А чому саме ця фотостудія? Тому що, напевно, кожна людина, яка живе у Львові, мріє сфотографуватися у Ірини Баранської. Адже це людина, яка вже дуже багато років свого життя віддала фотомистецтву. Я не можу назвати пані Ірину фотографом, я можу назвати її фотомитцем. У мене давно було у планах попрацювати з Іриною Баранською-Вороніною, але все якось не складалося. І, власне, коли в мене народилася маленька доня, і на одній із соціальних мереж я побачила фотосесії Ірини, де вона фотографує новонароджених. І я зрозуміла, що це саме воно, і я би дуже хотіла сфотографуватися власне з Соломією, Святославом, своєю мамою Софією у Ірини. Ви мали багато фотосесій. Чим вас вразила саме ця фотосесія?
насправді фотосесій дуже багато, різноманітних, з різноманітними образами, з різноманітними підходами. І насправді я працювала з дуже багатьма фотографами, які знані у Львові, в Україні. І звичайно, що кожен фотограф залишає спогад у вигляді фотографії. І звичайно, спогад такий, який відбувався під час роботи. І кожен має свій підхід. Важко знайти людину, яка б не любила фотографуватися. Адже це весело та цікаво. І ще це заняття зараз набуло дуже великої популярності, бо під час фотосесії ми можемо бути ким завгодно – і принцесами, і суворими леді, і навіть перетілюватися у образи різних персонажів із мультиків. А зараз ми перевіримо, який реквізит і костюми є у фотостудії Баранських. Більше пасуватиме, як я буду виглядати в кадрі, який ракурс більше підійде для фотосесії. Давайте звернемося до фотографа пані Ірини Баранської і подивимося, як я виглядатиму через об'єктив її фотокамери. Фотограф – це людина, яка показує нам своє бачення світу. В очах фотографа ми можемо виглядати зовсім по-різному – яскраво, кумедно, виважено та стримано. Але й сам фотограф може відкрити нас з іншого боку – з нової сторони, про яку раніше ми навіть і не здогадувались. Про професію фотографа нам зараз розкаже пані Ірина Баранська. Що, на вашу думку, є найважливішим у роботі фотографа? Найважливіше у роботі фотографа – це є відчуття світла. Це дається навчитися цьому, звичайно, що можна. Але мені здається все ж таки, що особливі люди наділені цим чудовим даром відчуття світла. Поєднати чорне з білим і відчути всі його відтінки, в цьому гармонія, яка виховує в собі, яка виховується кожним фотографом, кожним оператором. Власне, це є і мистецтво, це є покликання і це є професія. Для того, щоб фотографувати, важливо не лише мати фотоапарат, важливо мати своє власне бачення світу. Тоді фото буде щирими та цікавими для людей. Фотосесії має бути просторі та затишні. Це важливо не лише для фотографа, якому потрібно багато місця для вдалого проведення зйомки, а й для комфортного клієнта. Стан цієї фотостудії ми зараз перевіримо. Фотостудія – це робоче місце для фотографа. У фотостудіях є багато реквізиту, локацій, а ще у фотостудії є спеціальні фони для зйомок. Давайте подивимося, що є у цій фотостудії. Ну і кінцевий результат роботи у фотостудії – це фотографії. Фото тут справді яскраві, емоційні та позитивні. Ну ось і прийшов важливий момент, заради якого ми завітали до фотостудії Баранських. Ми подивилися, як працює фотограф, поспілкувалися з клієнтами. Тут клієнти отримують незабутні та позитивні враження, а також неперевершені та чудові фото, які нагадують про прекрасні миті їхнього життя.
Я хочу привітати весь колектив і вручити кубок схвалено дітьми. Вітаю вас! А ми з вами прощаємось. З вами була Анастасія Ріфяк та програма «Схвалено дітьми». Бувайте! Ууу!